Ви глядіть і слухаєте канал «Свобода Преміум». З Праги вас вітає Сергій Обламейко. Якою може бути перемога України у війні з Росією? Як ця перемога попливає на льос Білорусі? Чи не захоче Росія після своєї порази анексувати Білорусь, щоб компенсувати кінчаткову страту України? Про це і про інше ми поговоримо з українським політологом Євгеном Магдом. Добрий день, Євген. Вітаю, Сергій. У своїй книзі «Гібридна агресія Росії. Уроки для Європи», яка вийшла ще у 2017 році, ви називаєте «П'ять умов української перемоги над російською гібридною агресією і російською хлуснею». Це боротьба з корупцією, становлення середньої класи в Україні, створення ефективної армії і спецслужбів, випрацовка ефективної національної ідеї і докладне визначення місця України на геополітичній мапі Європи. Для такого назиральника, як я, здається, що у 2022 році усі ці умови вже виконані, досягнуті. Україна це якби має і визначилася з цим. А значить, перемога України не за горами. Ви згодні з цим? Дякую вам, пане Сергію, за такі гарні слова на адресу України, але ви розумієте, спостерігачі, назиральники бувають різними. Наприклад, моя книжка побувала і в руках пана Лукашенка ще в 2019 році, але це не вплинуло на його подальші дії. Тому кожен читає книжку по-своєму і бачить в ній свої. Звичайно, на той момент, коли книжка писалася 5 років тому, виконання цих умов сприяло подальшому розвитку України. Але з 24 лютого у нас зовсім інша проблема. У нас широкомасштабне вторгнення Росії. Проте те, що Україна зробила, все-таки не грає проти неї, а грає за неї. Згадайте, перед російським вторгненням Україні практично не давали шансів. Нам казали, що ми розвалимось. Казали, що наша армія розбіжиться. Але цього не сталося і вже не станеться. Україна вже довела власну спроможність відстоювати свою територіальну цілісність і свій суверенітет. Питання в тому, коли вона відновить територіальну цілісність. Але те, що Україна збереглась на карті світу, особисто у мене сумнівів немає. І я думаю, таких сумнівів немає у мільйонів як громадян України, так і тих, хто проживає за її межами. Якраз я і мав на увазі, що такі всі фактори, особливо, що тичиться національної ідеї, геополітичної орієнтації, вони умацувалися у часі ось цієї війни трагічної і агресивної. Але давайте поговоримо про те, якою може бути перемога ці перемоги України. Це повне визволення української території і все? Чи, на вашу думку, для перемоги України потрібна і зміна керуючого у Росії режиму? Я б розбив на кілька складників питання української перемоги. Скажу, що навіть українське політичне керівництво змінює свої підходи. Якщо до серпня йшлося про те, що Україні хоча б відновити свої позиції станом на 23 лютого, тобто не йшлося про окупований Крим, про захоплений Донбас, то сьогодні вже в суспільстві українському є консенсус з приводу того, що нам потрібно відновити територіальну цілісність України повністю. Тобто звільнити Донецьку, Луганську, Харківську, Херсонську, частину Миколаївської, це Кінбурзька коса області і Крим. Все звільнити, всю територію, яка визнається світовою спільнотою українською, станом на 1991 рік. Її визнавала і Росія, підписавши в 97-му році з Україною так званий Великий договір, де він на сьогоднішній момент не діє, він не був продовжений в 2019 році перед президентськими виборами в Україні. Але на момент підписання Борис Єльцин і Леонід Кучма фактично визнали недоторканність кордонів Росії і України. Це історичний факт. Проте
Я впевнений, що коли починають зараз розмови про гарантії безпеки, а вони мають бути гарантії безпеки в цілому, не тільки Росії, як говорить Макрон, що само по собі нонсенс. Президент ядерної Франції пропонує дати гарантії ядерній Росії, яка стала агресором проти України, яка відмовилась від ядерної зброї. Це просто якийсь натуральний французький парадокс, я б так сказав. Нам потрібно в першу чергу відновити свою територіальну цілісність і переконати світ, і добитися того, щоб Росія була демонтована в нинішньому вигляді. Щоб народи Росії отримали право реалізувати право на самовизначення. Це ж нормально, коли майже 9 десятків суб'єктів федерації можуть самовизначитися. Там же вже був парад суверенітетів на початку 90-х, який тоді придушили. Потім була війна в Чечні, було багато чого іншого. І відповідно нам потрібно в цьому переконувати світ. Світ цього не хоче. Так само, як світ в 1991 році не хотів розпаду Радянського Союзу. Але такий досвід є. І я думаю, що військова перемога України у форматі відновлення територіальної цілісності запустить всередині Росії дуже серйозні процеси, критичні для Путіна. І тому він зараз намагається підтягнути Пригожина і Кадирова, намагається довести, що він спроможний проїхати по Керченському мосту на Мерседесі, а не на російській машині чомусь. Проїхав би на вантажівці, як кілька місяців тому зробили люди, які опинилися в епіцентрі вибуху. Але він на це не спроможний. Він боягуз. І це, на жаль, ще має усвідомити західний світ. Хоча, треба сказати, що зрушення в підходах Заходу до ставлення до російсько-української війни є просто космічним, я б сказав. Ну, все ж, Максим, як Путін залишився, на вашу думку, чи ні, після поразки Росії? Я думаю, що він може залишитись. Дуже простий механізм. Він запроваджує надзвичайний чи воєнний стан, і, в принципі, буде дуже складно комусь його звалити. Я не вірю в палацовий переворот, гвардійський шарп і табакерку, чесно. Ну, просто Путін вже дуже давно при владі, і цю гру в п'ятнашки власною охороною, власними наближеними, він давно для себе вивчив. Якби він був нерозважливий в цих питаннях, я думаю, його б давно вже намагалися знищити, його власні поплічники. Але їм доведеться терпіти. Проблема в іншому. Проблема в тому, що сама персона Путіна не ключова. Навіть коли буде хтось інший, а не Путін, це не змінить, я думаю, ситуацію. Це буде доводити, що Росія все одно буде грати в цю гру. Вона все одно буде імперською. Тому навіть російські опозиціонери, подивіться на цю ситуацію з телеканалом «Дощ», вони все одно мають імперський модус операнді. І з ними треба боротися. Їх треба ставити на місце. Росія має бути демонтована мирним шляхом. І тоді давайте до питання Білорусі. Який льос, на вашу думку, чекає Республіку Білорусь після перемоги України? Це не може статися так, що коли Україна переможе, а Путін залишиться на чолі Росії, то він може пайти на повну анексію Білорусі, ну, так би мовити, для компенсації за кінчаткову страту України. Ну і для створення проблем Заходу, бо такий білоруський виступ, як зуб, буде терчати у усходній межі розв'язу. Я вже не раз питався у політолога про це. Російські політологи відказують ні. Мовляв, Білорусь у складі Росії Путіну не потрібна. Але такі думки все одно от, не покидають мене. І я на минулому тижні чув інтерв'ю з былим амбасадором США у Білорусі Деніелем Спекхардом. І він лічить, що перемога України може посприяти і поскорити анексію Білорусі. Як лічите ви? Ну, дивіться. Білорусь стала єдиним публічним воєнним союзником Росії.
Більше ніхто відкрито Росію не підтримує в цьому питанні. Я не кажу зараз про голосування в Генеральній асамблеї ООН чи парламентській асамблеї ОБСЄ. Це дипломатія. Це не завжди для пересічних громадян. Це можуть бути політичні ігри. Лукашенко, звичайно, активно підпорядкований, але у нього є певний інстинкт влади, і він намагається його дотримуватись. Проте ви праві. Поразка з рук України може примусити Путіна шукати компенсацію. Йому треба показати росіянам, що якщо йому тут десь дали по шиї, то він буде спроможний швидко вирішити, які речі. Наприклад, питання створення союзної держави з Білорусі за російським сценарієм, військовим шляхом, окупації. Справжньої, не тієї окупації, про яку зараз говорять білоруські опозиціонери, а справжньої окупації, такі, на жаль, яка є на українських землях. Це набагато інша окупація, і це багато хто знає. Відповідно, розхитування ситуації в Вірменії, в Грузії, де з'явилися десятки тисяч незадоволених росіян. Хто дасть гарантію, що вони не є гібридною армією Путіна? Коли вони їх просто наче вітром винесло сотні тисяч через кордони Росії з іншими державами. Це при тому, що прикордонна служба підпорядкована ФСБ, є його частина. Я думаю, що Білорусь, і ви згадали про так званий білоруський виступ чи білоруський балкон, це дуже важливий фактор психологічної компенсації. Тому що зайшовши на нього, Путін буде не сигару там палити, а буде погрожувати країнам НАТО. Плюс Білорусь і, наприклад, Вірменія чи Грузія, вони не отримали сигналів щодо спроможності стати членами Європейського Союзу чи НАТО. Вони не мають маркерів західного світу. І ніхто не дасть гарантію, що НАТО чи Європейський Союз встигнуть зреагувати. Ну і масштаб держав менший. І настрої всередині Білорусі на сьогоднішній момент інші. Там немає практично опору нинішній владі, тому що є потужний поліцейський режим. А так просто змінять прапор. Триколор замість червоно-зеленого прапора. І все. Якою може бути політика України після перемоги відносно Білорусі? Які варіанти існують, на вашу думку? Мені дуже прикро, що українська політика щодо Білорусі була такою, знаєте, політикою, бізнес-політикою в 2021 році, коли Лукашенко на Україні заробив 3 мільярди доларів. Я тоді ще говорив, що бітум заливає вуха й очі українському керівництву. І це спричинило негативні наслідки. Тому що я вважаю, що саме цей бізнес з Лукашенком, він не дозволяв тверезо оцінювати розвідувальні дані і протидіяти можливому вторгненню з території Білорусі. Тому мають бути щонайменше дві речі. Чітко Лукашенку треба сказати, більше ми з тобою бізнес вести не будемо. А друга теза – без демократичної Білорусі немає безпечної Європи. Я б хотів, щоб вона прозвучала на вищому державному рівні України. Тільки так. Тільки спільними зусиллями ми можемо забезпечити перетворення в Білорусі. Я не вірю в військову інтервенцію в Білорусь силами білоруських підрозділів Збройних сил України. З різних причин. Але одна з них головна. Якщо Україна підтримує таку інтервенцію, вона з жертви агресії може стати фактично співучасником агресії і втратить значну частину симпатії світового спільноти. Ми не можемо зараз цього собі дозволити. Нам потрібно працювати з різними середовищами білоруської опозиції і шукати спільну мову з тими, хто розуміє, що Білорусь і Україна мають 1084 кілометри кордону. І нас очікує дорога в 1000 кроків. Бо ми сьогодні дуже мало знаємо один про одного. Нам треба це максимально швидко вирішувати і робити ставку в першу чергу на тих громадян Білорусі, які в силу обставин опинились за межами своєї країни.
бо лише там часто вони стають громадянами. Бо всередині Білорусі стати громадянином Білорусі, який в чомусь не згоден з владою, просто небезпечно. І я не засуджую цих людей, я просто констатую цей факт. Дякую, Євген, за гуторку. Я дякую. На сувязі був український політолог Євген Магда. У Празі для вас працював Сергій Абламейко. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте і робіть репости, коли у вас є така можливість.